15 червня матері з дітьми влаштували протест біля Ворзельської селищної ради. Вони вимагали, аби влада звернула увагу на складну ситуацію з дошкільними закладами у селищі. Адже сьогодні в Ворзелі працюють лише два комунальні дитячі садочки, які знаходяться на балансі Ірпінської міської ради. Суть протесту про те, що в нашому селищі відсутні умови гарні садочків, відсутні місця у садочках і відсутній новий державний садочок, який обіцяли громаді. Тому ми збираємося як мами, які хочемо, щоб наші діти були в гарних умовах, в задовільному садочку, да, Катруська. Ось така, я думаю, суть. Молоді матусі обурені чергою садочки, що перевищують два рази наявні вільні місця. При цьому дитячі заклади знаходяться у жахливому стані. Загалом більшість мешканців, які завітали на флешмоб, занепокоєні станом дитячого закладу «Ластівка». Адже він потребує негайного капітального ремонту та є небезпечним для життя дітей. Дійсно, дуже велика проблема в тому, що в садку не вистачає як площадок, хоча б якийсь цивільний горик, а не 90-х років, які, чесно, страшно пускати дитину, щоб вона там могла бути, а виховательки за цим потрібно дивитися. Проблеми в усьому, в електриці, в меблях, навіть шафи, які розвалюються. Да, у нас є статус, який нам допомагає, він своїми силами щось, і ми йому щось додаємо, але дійсно цього не вистачає. Мій старший син, якому зараз 3 роки, поки ходить у приватний садочок «Їжачок». Ми дуже задоволені, але з вересня ми потрапляємо у «Ластівку». Звичайно, я занепокоєна і обурена станом будівлі. Я продивилася ті фотографії, небезпечно знаходитися для дитини. Також місцеві жителі Ворзеля обурені ситуацією навколо приватного закладу «Перша дитяча академія». Його колись обіцяли віддати у користування громаді, проте нині він у приватній власності. Відтак не всі батьки мають змогу віддати туди своїх дітей, адже це коштує $700 на місяць. У Ворзелі побудували новий садочок, який ще венгрик за 6-ю каденцію обіцяв для громадян, для жителів Ворзеля. Але цей садочок, якимось чином, поки що не зрозуміло, він виявився у приватній власності. Тому ми хочемо, щоб вже нашим діточкам дали гідні умови, достійні, щоб вони були у безпеці, щоб нічого з ними не трапилось. От тут ми і зібралися з усіма батьками. Ворзельський селищний голова Лариса Федорук зазначає, що бюджет селища лише 24 мільйони гривень, а будівництво нового дитячого садочку потребує великих витрат. Та все ж обіцяє до нового навчального року вирішити проблеми із капітальним ремонтом у дитячих закладах. Я думаю, що батькам не хвилюватися, звичайно, що є за що, тому що це діти їхнє все. Фактично, діти наші все, всіх. Але разом з тим, я думаю, що спільно із батьківською громадськістю і так само з боку селищної ради ми підготуємо наші навчальні заклади для того, щоб вони зустріли їх уже в новому навчальному році належним. Отже, молоді матусі сподіваються, що незабаром отримають прийнятні та безпечні умови для дошкільного та шкільного навчання своїх дітей. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».